Наперекір ворогу, попри війну, українські газовидобувники не припиняють працювати, забезпечують Україну блакитним паливом та навіть намагаються збільшити видобуток, енергетична незалежність, неабияк допомагає державі воювати з агресором, бо завдяки їй більшість областей тепер успішно проходить опалювальний сезон. А для деяких міст та сіл видобування стало запорукою фінансової стабільності в час війни, бо забезпечує робочі місця та значні платежі до бюджетів, а ще допомагає реалізовувати чимало соціальних проєктів. Кореспондент СН Олександр Романюк розкаже більше. Це екіпірування для уроків патріотичного виховання школа у селі Сенча на Полтавщині виграла ще до Великої війни. Заняття допомагали учням вивчати історію, освоювати ази військової підготовки та згуртовували. А сьогодні, визнають у школі, значення цих уроків важко переоцінити. Наші випускники навіть записалися в перші дні до територіальної оборони, до місцевої територіальної оборони. Це, звичайно, було досить великим таким і сміливим кроком. А це вже сільська амбулаторія у Сенчі. Вона одна із небагатьох, хто має сучасні аналізатори, тож місцевим, серед яких і чимало переселенців, більше не треба їздити до міста робити аналізи. Для маломобільних груп населення у нас є така можливість, ми щотижня виїжджаємо на віддалені села, робимо забір крові і робимо тут аналізи. У нас у вас три. Такими просторими кабінетами може похизуватись далеко не кожна сільська мистецька школа. Меблі тут також нові, і їх також отримали безкоштовно. Тому тепер майже 200 діток тут можуть займатися у нових класах і відволікатись від переживань війни. Дітям приємніше заходити в нове прекрасне здання, яке повністю обустроєне. Все тут навіть немає про що говорити. Усе це місцеві заклади отримали у межах соціальних ініціатив групи «Нафтогаз» для територіальних громад. Лише за останні 8 років компанія реалізувала у різних регіонах понад 1000 соціально-інфраструктурних проєктів на загальну суму понад 1 мільярд гривень. І це зробило життя людей у громадах значно комфортнішим. Географія діяльності компанії АТ «Укрзадоволення» сьогодні складає 11 областей, 31 район фактично, 102 територіальні громади і більше 340 місцевих фактично громад. Коли настала війна, так ми активно допомагали місцевим громадам і в будівництві фортифікаційних споруд, і у вирішенні тих гострих проблем, які сьогодні перед ними фактично стояли. Окрім власне соціальних ініціатив, для багатьох населених пунктів співпраця із видобувниками є головним джерелом наповнення бюджету. У Сенчанській громаді, наприклад, це майже плюс 100 мільйонів гривень до бюджету лише від компанії групи «Нафтогаз». Навіть у війну, каже голова ОТГ, вони справно отримували усі відрахування. А значить, могли безперебійно забезпечувати всі потреби громади, фінансувати медицину, освіту, частково соціальні потреби, будувати укриття для шкіл, допомагати переселенцям. Ми утримуємо у нас 4 заклади загальної середньої освіти, 5 дошкільних закладів. Ми маємо багато будинків культури, клубів, бібліотек. Ми утримуємо первинну ланку медицини, вона на нашому фінансуванні. Ми створили центр надання соціальних послуг. До війни чимала кількість коштів від рентних платежів йшла на реалізацію інфраструктурних проєктів. Будівництво доріг, покращення життя громади зараз же допомагає долати виклики війни, закуповувати генератори, приймати переселенців, забезпечувати необхідним обладнанням ЗСУ. Ми даємо до 50 тисяч одноразову допомогу для придбання обмундирування, одягу. Крім того, у нас запланована і виділяється матеріальна допомога при пораненні. Прийняли програму підтримки Збройних сил України. Упродовж 2022 року тільки «Укргазвидобування» перерахувало регіонам 2,2 мільярда гривень рентних платежів. Навіть у найгостріші фази війни видобуток у більшості областей не зупиняли. Адже енергетична незалежність також допомагає Україні перемагати. Наповнює бюджет, забезпечує робочі місця та такі потрібні блага для людей. Територіальні громади, як ми знаємо, це основа нашої держави. Ми вже давно співпрацюємо з громадами, це наші партнери, групи «Нафтогаз». Завдяки цій співпраці і ефективної роботи, фактично, ми вже пройшли 4 місяці найважливішого опалювального сезону в нашій історії. Пройшли його успішно. Навіть у тих регіонах, де наразі немає видобутку чи виробництва, підприємства групи «Нафтогаз» виконують ключову роль. Забезпечують оселі та підприємства паливом та теплом. Нерідко навіть під обстрілами. Сьогодні, попри обстріли, попри постійну небезпеку, працівники комунальних служб відповідних міст постійно приймають участь і, ризикуючи особистим здоров'ям, подекуди життям, фактично вдосконалюють і ремонтують
ті пошкодження, які нам наносить ця війна. У прифронтових областях визнають наявність комунальних благ – це ключове, аби міста чи села існували. А на деокупованих територіях життя найчастіше повертається саме після їх відновлення. Це перша умова для того, щоб люди поверталися, щоб люди проживали, щоб люди відновлювали або продовжували свій бізнес. Для економіки області, міста і України дуже важливо. Треба сказати дякую нашим героям, тепловикам і газовикам, які іноді під обстрілами, іноді одразу вночі, не очікуючи кінця тривоги, вони виходили на місця і латали ті труби, замінювали ці шматки труб. У нас на сьогодні немає об'єктів, які просто знаходилися б в розваленому стані і не працювали. З іншого боку, наявність комунальних благ допомагає нашим Збройним силам ефективніше виконувати свої завдання. Функціонування всіх комунальних послуг на території області саме для гідної і плідної результативної роботи всіх, хто лишається в області в ці складні часи, щоб ми утримали область і в подальшому отримали перемогу. Що цей опалювальний сезон закінчиться успішно, не сумніваються ні у Нафтогазі, ні у місцевих громадах. Разом із тим, спільними зусиллями разом уже готуються до нового. І це теж, певні, неабиякий сигнал для ворога, що українців ніколи не перемогти. Олександр Романюк, Сергій Трачевський, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.